Відбувається сьогодні вперше, навіть в світовій історії, World Dance Council Amateur League World Championship Tennis. І нам дуже приємно, що в Україні випала така честь приймати такого рівня змагання і бути такими пріоритетними першовідкривачами в тій десятці. Чому ми отримали? Справа в тому, що ми в минулому році проводили чемпіонат світу серед професіоналів. Успішно, дуже по 10 танцях наша українська пара Міркін, Роман і Піднягіна Наталія стали чемпіонами світу по 10 танцях серед професіоналів. Це також вперше в історії українська пара чемпіон світу серед професіоналів в 10 танцях. І от нам довірили провести і по аматорах такий титульний турнір «Волданс Канцл Аматор Ліг». Він відбувається в 8 вікових категоріях. Ювенали 1-2, юніори 1-2, молодь 1-2, дорослі і сеньори. І розігрується відповідно 8 комплектів нагород. Крім того, відбувається також ще і DSA World Cup стандарт і Latino в тих самих вікових категоріях 8. Крім того, в наші відбуваються в цілому ряді категорій класифікаційні змагання, а також перший раз ми проводимо і DSA World Cup, Latin і стандарт по проєму. Це все є в програмі. Ми розраховуємо по підсумках змагань. Це відкриті змагання, і пари реєструються онлайном, і вільно може будь-яка пара бути допущена до змагань. Ми розраховуємо приблизно на 1500 учасників. От. В сумі, я думаю, що буде більше, ніж 20 країн. От. Реально всі, як то кажуть, підсумки можна буде по підсумках змагань побачити на наших сайтах, в рейтингах міжнародних і ознайомитися з протоколом. А поки змагання відкриті, ми тільки половину першого дня ще не відтанцювали, ще дві треті попереду, говорити про загальну кількість трохи. Ви самі, от, після того, що вже пройшло, як відчуття, ви самі доволені тим, що відбувається? Я дуже задоволений, тому що у нас відбувається 10 танців, це королівська дисципліна, вона складна. І, в принципі, сьогодні відносно невелика кількість пар танцює 10 танців. Іде вузька спеціалізація або стандарт, або латина. От. Ну і, в принципі, я бачу, що у нас в більшості категорій ці змагання відбуваються з 1-8. От. І це, я вважаю, значне досягнення, крім того, що пари хорошого рівня. От. Крім того, ми суддівську колегію дуже високого рівня запросили. У нас задіяні 37 арбітрів з 14 країн світу. І, в принципі, дуже багато серед них в минулому чемпіонів світу і Європи серед професіоналів стандартів в латині і в десятці. Тиждень перед цим у нас йшли майстер-класи з цими спеціалістами. Крім цього, присутній президент World Dance Council Доні Бьонсенбі, і він і судить ці змагання. І також він вів майстер-класи напередодні цих змагань. Тому я вважаю, що, в принципі, захід достатньо високого рівня, і ми надіємося, що це буде доброю традицією. Крім того, щасливі, що так продуктивно розвивається співпраця з сусідньою радою танцю World Dance Council. І рівень організації в Палаці спорту в Києві, який після реконструкції до Євро-2012 дуже в хорошому стані і дає дуже, в принципі, вигідні умови танцюристам показати найвищу майстерність в танці. Зручно суддям працювати, зручно глядачам. 43 тисячі євро у нас загальний призовий фонд на цих змаганнях роздається танцюристам. Спеціально для порталу «Юденс». Дорога одоліють ідущі. Далеко йде той, хто м'яко ступає. Святослав Лох, президент Асоціації спортивного танцю України.